Всім привіт! З вами стрілецький клуб «Практика», а я Павло Петян. Сьогодні поговоримо про напівавтоматичну гладкоствольну рушницю «Лінелі М2». Безпосередньо будемо говорити про доопрацювання вікна заряджання. Чому саме про це? Справа в тому, що в мережі досить багато інформації про загальний тюнинг цієї рушниці. Є інформація про подовження магазину, зміни ручки затвору, допрацювання запобіжника та інші нюанси спортивного тюнингу. А от інформації щодо доопрацювання вікна заряджання особисто я не бачив, тому і вирішив відзняти це відео. І так, по-перше, хочу сказати, для чого це необхідно. Справа в тому, що ось таким чином доопрацьоване вікно заряджання зробить ваше заряджання, вибачте за тавтологію, більш зручним, швидким, ефективним і навіть безпечним. Справа в тому, що в недоопрацьованому вікні лоток вашого ОСМ може защемити та ушкодити ваш великий палець. І так, переходимо до самого процесу доопрацювання. Так, що вам знадобиться? Вам знадобиться дремель такий чи який-небудь інший. У мене він китайського виробництва, в принципі, працює нормально. Також гнучкий вал спростить вашу роботу з дремелем і зробить її більш зручною. Оскільки випилювати щось, тримаючи дремель за його корпус, значно більш незручно, аніж за отаку от рукояточку. Так, що нам знадобиться ще? Нам знадобиться щонайменше три насадки. По-перше, це отака фреза, якою ви зробите найбільш грубу, найбільш основну роботу. Далі вам знадобиться ось така наждачка. Також необхідно войлочні насадки, такі або будь-які інші, та невелика кількість або пасти Гої, або іноземних аналогів. В мене це біла паста Dialux. Останнє, що необхідне для цієї роботи, це лищата, оскільки вам треба вільні руки. І, в принципі, все. Якщо ви збираєтесь цю роботу робити в домашніх умовах, також можете використовувати пилосос, яким чином ви побачите на відео. Не забудьте вдягти захисні окуляри. І так, починаємо. Затискаємо коробку вашої рушниці в лищатах. Не забудьте поставити ось такі прокладочки з міцного картону або навіть дерев'яні плашки. І після цього встановлюємо фрезу і починаємо поступовими рухами, не дуже швидко, не дуже глибоко, потрошку знімати метал ось цих частин. Зараз я вам покажу приблизно, звідки і до яких пір випилювати вашу коробку. Зразу хочу вам сказати, що краще не допилити, чим перепиляти. Тому краще трошки спробуйте зробіть і потім постріляйте з рушниці. Якщо все працює нормально, продовжуйте ваші досліди. І так, починаємо випилювати цей край і цей край. Я випилюю десь з кінця номеру, можна трошки далі, але мені здається і цього досить. Запил має бути поступово поглиблюватись. В цій частині він майже торкається оцього ребра жорсткості. Деякі стрільці більше випилюють, деякі менше. Це як вам більше подобається. Ось, що ще хочу сказати. Ну, це ще не до кінця зроблена робота. Справа в тому, що я ще буду трошки допрацьовувати наждачкою і ще трошки шліфувати. Принциповий нюанс. Яку з сторін необхідно запилювати більше? Ліву чи праву? Ну, якщо так, то навпаки. Ну, зрозуміло. Або сторону, яка з боку перехоплювача, або протилежно. Особисто я більше запилюю ось цю сторону. Деякі стрільці запилюють більше цю сторону. Тобто більш глибокий запил робиться. Це справа сугубо індивідуальна і залежить від того, яким чином ви заряджаєте. Коли я заряджаюсь, то в мене палець ходить саме по цьому ребру, і мені більш зручно
заглиблення більше мати ось тут. Хтось робить більше ось тут. Це ви для себе визначаєтесь самостійно. Після того, як ви зняли певну частину металу з цієї сторони, переходьте до знімання металу в цій частині. Тобто безпосередньо у вході в магазин. Його необхідно випилювати або до бортика, який допомагає утримувати ваш подавач патронів. Бортик можна відчути, спробувавши на дотик оцю внутрішню частину магазина. Або навіть деякі стрільці випилюють трохи далі. Особисто я пилю до цього бортику. Його можна спробувати і відчуваєш, скільки тобі треба вибрати. Все, після того, як основна робота зроблена фрезою, встановлюйте насадку наждачний папер і починаєте вже більш начисто робити ваш запил. Я ще раз наголошую, що краще зробіть трошки менше, якщо ви сумніваєтесь. Опробуйте вашу рушницю на стрільбищі і лише після цього продовжуйте роботу. Значить, після того, як ви вже більш начисто зробили наждачкою, встановлюйте войлочну насадку, берете пасту і починаєте потрошку вишліфовувати. Вишліфовуйте до тих пір, доки вам почне подобатись ваша робота. В мене це, як я казав, ще не фінальна стадія, я ще буду трошки допрацьовувати, але десь щось приблизно вже проглядається. Все, з таким чином і робиться запил вікна заряджання рушниці Benelli M2. Це я вам все показував не на своїй рушниці. Справа в тому, що свої дві рушниці я запилював досить давно. Не мав достатнього досвіду, тому мені було не до відеозйомки. Я намагався зробити якнайкраще цю роботу. Це мені дав мій співклубник Олег Пахомов. І саме на прикладі його рушниці я вам і розповів, яким чином допрацьовувати вікно заряджання. А зараз ми спробуємо перевірити, що я напиляв і як вона стріляє. Заряджання допрацьовано таким чином вікна. Справа досить легка та зручна. З вами був Стрілецький клуб «Практика» і я, Павло Портянко. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал.